Поступове зростання захворюваності фіксують і на Запоріжжі. Втім, до оголошення епідемії там ще далеко. Медики кажуть, є час подбати про свій імунітет та зробити щеплення від коронавірусу. Усі подробиці дивіться у наступному сюжеті. Вдох, видих. Добре, ще разочок. Трирічний Тимофійко прийшов із мамою до педіатра на плановий огляд, аби переконатися, що вже остаточно одужав. Мама хлопчика Катерина каже, кілька днів тому у сина з'явився нежить та трохи почервоніло горло. Нині симптомів недуги вже немає. Захворіли в п'ятницю, ну, може в четвер, і вилікувалась. Сьогодні треба нам отримати довідку, що вже здорові, бо ходимо до частного садочка, ну, щоб діток не заражати. Потрібна довідка. Медики цієї амбулаторії кажуть, хоча натовп по коридорах немає, кількість маленьких пацієнтів із сезонними захворюваннями зростає. Найчастіше діти хворіють на ГРВІ, але виявляють і ковід. Протікають високою лихоманкою і зачастую протікають по типу гострого ларинготрахеїту, гострого обструктивного бронхіту. Також є випадки серед діточок ковіду. В нас за листопад зареєстровано 11 випадків. Хворіють на сезонні недуги й дорослі. До терапевтів цього медцентру минулого місяця звернулися понад 2 тисячі осіб. У 120 з них підтвердився коронавірус. Також, як і ГРВІ, йдуть висока температура, більше 38 градусів, біль в горлі, кашель, вологий, сухий, слабкість. Також бувають диспептичні розлади. Впливає, звичайно, стрес, це ослаблює імунітет, і пацієнти частіше хворіють. Рівень захворюваності на сезонні недуги відстежують фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб. Кажуть, наразі мають дані лише з неокупованої частини області. За тиждень виявили понад 2,5 тисячі недужих. Грипу на Запоріжжі наразі не виявлено, натомість є ГРВІ та циркулює коронавірус штаму Омікрон. Він, скажімо, більш м'який, менша кількість ускладнень. Але, да, повторюсь, для осіб похилого віку, для осіб, які з інших контингентів підвищеного клінічного, перш за все, ризику, він теж таки створює небезпеку. Тож поки ще є час, варто подбати про своє здоров'я та зробити щеплення від ковіду, наголошують медики. На Запоріжжі зараз діють 35 пунктів вакцинації. Один із таких працює і у цьому центрі первинної медико-санітарної допомоги. Лікарі запевняють, препарату вистачить на всіх. Що у нас є вакцина, в наявності приходьте, вакцинуйтесь, тому що вакцинація – це найкращий захист від перебігу тяжкого захворювання. Вакцинацію від коронавірусної хвороби рекомендовано робити всім, первинний комплекс, і потім робити бустерну дозу та ревакцинацію. Охочим щепитися від грипу слід приходити зі своєю вакциною. Також перед вакцинацією необхідно проконсультуватися із лікарем. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».